У масках і на відстані. Так, о 10:05 розпочали сесійне засідання депутати обласної ради. У порядку денному – понад три десятки питань і депутатських запитів. Серед них – звіти голів обласної ради і облдержадміністрації, очільників правоохоронних органів, а також затвердження бюджетних медичних та освітніх програм. У тому числі – програма, яка передбачає пільгове кредитування навчання у вишах. На її виконання до 2024 року депутати прийняли рішення скерувати 17 304 тисячі гривень. Ми пропонуємо такий механізм, який дозволить за ці роки, за 2021-2024 рік, підготувати 158 фахівців і цим самим суттєво зменшити дефіцит, кадровий дефіцит у бюджетній сфері у сільській місцевості. Пропонуємо дієвий механізм, коли людина, отримавши кредит і відпрацювавши 3 роки в сільській місцевості, вона не зобов'язана буде його повертати. Найбільше обговорень і суперечок викликало питання про внесення змін до обласного бюджету, які раніше погодила планово-бюджетна комісія. Я ще раз говорю, що те, зараз внесете, ми проголосуємо. Я не можу міняти те, що прийняла бюджетна комісія. Що ви ж міняєте, не я міняю. Більш як година обговорень, і депутати зрештою погодили зміни до головного кошторису Кіровоградщини. На зекономлені кошти і залишки медичної та освітньої минулорічних субвенцій вирішили придбати обладнання в лікарні і школи. Ми за те, щоб розвивалася і освіта області, і медична галузь, і галузь культури, і галузь спорту. Тому ми підтримали ту пропозицію, яка сьогодні була, щоб придбати необхідне обладнання для і обласної дитячої лікарні, і для обласної лікарні взагалі. Ще одна бюджетна програма, яку сьогодні погодили депутати, спрямована на освітній і культурний розвиток області. Її подав голова облдержадміністрації Андрій Балонь. Самого на сесії не було. На 109 із лишком мільйонів гривень на Кіровоградщині реалізують понад 30 проєктів. Серед них – фольклорно-етнографічний проєкт «Баба Єлька» і створення меморіального комплексу в урочищі «Чорний ворон». Поряд з бюджетним рішенням сьогодні було винесено на розгляд депутатів також рішення щодо затвердження окремих комплексних програм, які носять актуальний характер. Ми намагалися передбачити вже в нашому проєкті рішення щодо внесення змін до обласного бюджету певним чином підтримку саме і таких програм. І вони є складовою, знову ж частиною нашого проєкту рішення. Після прийняття бюджетних програм, які на розгляд подавав голова облдержадміністрації, його заступники покинули сесію. А депутати розглянули ще десяток питань і запитів. Зокрема, звернення до президента, Кабінету міністрів і Верховної Ради з приводу недопущення приватизації державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Ми ж можемо 100% забезпечити відповідно атомну енергетику сировиною, паливом. Це питання, вони слушні для нас. Сесійне засідання провели без перерви. Розглянувши усі питання, о 14-й годині сесію оголосили закритою. Наталка Маринець, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Акцію «Миші Зеленського» сьогодні влаштували активісти у Кропивницькому. Зо 20 людей прийшли під стіни облдержадміністрації із закликом до депутатів облради підтримати звернення до президента, парламенту, Кабміну, прокуратури і СБУ проти реваншу Кремля і проросійських сил. Символом акції стали маски Миші через резонансну заяву чиновників про те, що гризуни нібито з'їли декілька вагонів зерна. Люди в масках тримали плакати з написами «З'їла гроші на культуру», «З'їла зарплати вчителям», «З'їла сир Мишу». Ловці. Чіткі вимоги можу зараз зачитати. Це припинити політику капітуляції перед Росією. По-друге, це звільнити безпідставно утримуваних майданівців, добровольців, волонтерів Антоненко, Кузьменко, Дугарі і інших. Припинити наступ на українську мову та дотримуватись мовного законодавства. Припинити саботаж євроатлантичної інтеграції України. Усунути олігархів від управління державою. Негайно звільнити Єрмака і інших високопоставлених колаборантів і корупціонерів, перестати призначати на посади родичів, кварталівців і представників режиму Януковича. Уряд погодив поділ Кіровоградської області на 4 райони замість 21-го, які є зараз. Так, на Кіровоградщині планують утворити Голованівський, Новоукраїнський, Кропивницький і Олександрійський райони. Як заявив прем'єр Денис Шмигаль, новий проєкт районування областей потрібен для ефективного функціонування влади та аби не дублювалися функції.
Стрілянина і погоня. П'яний водій протаранив два поліцейські авто і протягнув по асфальту патрульного у Кропивницькому. Сталося це серед ночі. Містяни чули, як виють сирени, а також кілька пострілів близько 3-ї години. Копи намагалися зупинити «Шевроле Ниву» спочатку на вулиці Ельворті, однак водій не зупинився. На Соборній утікач врізався у «Пріус» патрульних, але продовжив рух, протягнувши за собою копа. Поліція застосувала вогнепальну зброю, стріляли по колесах «Шевроле». У той час утікач продовжував тягнути за собою патрульного. Іншим «Пріусом» поліція перекрила дорогу, водій врізався і в нього. Та зрештою зупинився, за кермом був 20-річний кропивничанин. Здати аналіз на стан сп'яніння відмовився. Копа госпіталізували з тілесними ушкодженнями. Я почув мігалки, там куча машин якісь їхали, виглянув так вікно, подивився, нічого не помітив. І тільки ліг, і одразу десь 5-6 пострілів. Перелякався. Ну, дитина в мене маленька, нічого не почув. Одного з патрульних шпиталізували до лікарні із тілесними ушкодженнями. Зараз його життю нічого не загрожує. Наразі слідчим внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 345 Кримінального кодексу України частиною 2, тобто погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. За скоєне правопорушення водієві загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років. Із пікетом жителі Долинської зустріли очільника Кіровоградщини Андрія Балоня. Закликали добудувати водогін. Близько 20 людей тримали в руках плакати «Андрій Балонь, якщо ти слуга народу, докажи на ділі, долинчани вимагають добудови водопроводу». Керівник регіону заявив, що візьме під особистий контроль об'єкт і докладе зусиль, аби віднайти фінансування. Хоча ще місяць тому облдержадміністрація вирішила виділити у 10 разів менше грошей від потреби на завершення будівництва водогону в Долинській. Замість запланованих 11,7 мільйона на 2020 об'єкт готові профінансувати всього на 1,2 мільйона гривень. Цьогоріч водогін планувалося здати в експлуатацію, таким чином забезпечити жителів міста повноцінним водопостачанням. Об'єкт готовий на 70%. Нині долинчанам постачає воду Криворізький гірничо-збагачувальний комбінат із Карачунівського водосховища за 60 кілометрів від міста. Надія помирає останньою. Значить, нас був губернатор, ви знаєте, да? Він пообіцяв, що сьогодні на розширеному засіданні Кабінету міністрів він буде піднімати це питання. Ми почекаємо ще 2 неділі. Якщо цього не відбудеться, ну то тоді я скажу, що голова обласної державної адміністрації обманув не тільки міську раду, а й обманув жителів міста, з якими він спілкувався і пообіцяв допомогти вирішити це питання. Рух мостом на трасі Стрий Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка відновили. З березня водії об'їжджали ділянку поблизу станції Канатовища у Кропивницькому районі. Міст був аварійний. Тут укріпили основу, балки, несучі споруди, конуси, облаштували тротуари, постелили 2 шари асфальтобетону, нанесли гідроізоляцію. Також уперше в області на новому мосту встановили еластичні деформаційні шви. На дорогу підрядники дають гарантію 10 років, роботи ще тривають. Загалом ремонт обійдеться орієнтовно в 12 мільйонів гривень. Попереду залишаються роботи, які будуть виконуватися під шляхопроводом. Це на опорах відновлювати будуть захисний шар арматури ригелів та стійок ремонтними складами. Будуть виконуватися роботи з антикорозійного захисту бетонних поверхень. Буде нанесено на опори захисне декоративне покриття. Такі вже незначні роботи, які не впливають на рух транспорту. Орієнтовно вони продовжаться десь до кінця липня. Кращі спортсмени області разом із нацгвардійцями сьогодні здавали кров у Кропивницькому. Своїм прикладом хочуть привернути увагу суспільства до проблеми дефіциту крові, а також показати, що донорство – це безпечно. В Україні нині стартувала акція «Перемога у нас в крові». Триватиме ще кілька днів. До обласної станції переливання крові прийшли з 500 людей. Серед них як постійні донори, так і новачки. Перед процедурою забору крові всім заміряли температуру. Я взагалі постійно здаю кров для донорства, це мій вже 10-й раз. Це дуже важливо, тому що насамперед деякі люди, донори, ті, які бояться карантину, не виходять з дому. А кров потрібна завжди. Я перший раз здаю кров, ну, сподіваюся, що, можливо, ще пару разів в житті я прийду сюди і теж здам кров і підтримую
тех людей, которые в этом нуждаются. Кровь всегда нужна, особенно в тот момент, когда сейчас у нас коронавирус, когда люди сидят дома и тяжело кому-то найти кровь. Эта акция была для тех людей, которые действительно нуждаются в этом. Кровь спортсмена, как говорится в нашем хэштеге, это в крови уже есть победа. И кровь победителя – это дорогого, да, да, дорогого стоит, и это в борьбе с болезнью – это всегда победа. На вигляд – грайливий пес, а на ділі – професійний, швидкий і безкомпромісний службовець поліції. Цю бельгійську вівчарку Малінуа з Кропивницького звати Атер. Разом зі своїм наставником він переміг в обласному чемпіонаті зі службового собаківництва. За спецкурс із дресури набрали 95 балів зі 100. Аби досягти такого результату, необхідні щоденні тренування, констатують у кінологічному центрі. Дивимось, смуга перешкод, перший снаряд – двохметровий забор. Вперед, мост. Вперед, бомб. Вперед, ползи. Вперед, лестница. Атера тренують для виявлення вибухівки та зброї. Також беруть на розкриття злочинів по гарячих слідах, допомагає поліції упіймати, наприклад, крадіїв. А ще був у зоні бойових дій. Кропивницького собаку залучали і до розмінувань в інших регіонах України. Зараз ми з вами заховаємо ось цей апортувальний предмет, і собачка з легкістю його знайде. Якщо не вірите мені, можете навіть спробувати самі. Ну що ж, спробуємо, звісно. Оберу ось цей ящик. Підходить кінолог до ящиків і за командою запускає собаку на пошук. Собака порівнює запах кожного ящика і своєю поведінкою вказує кінологу на ящик, в якому апортувальний предмет. От таким чином в ігровій формі в подальшому ми привчаємо наших собак і до пошуку вибухівки, і наркотичних речовин. За роки служби Атер допоміг поліції розкрити більш як 20 справ. Втім, порозумітися з цим собакою може не кожен. Сергій Шудря зміг віднайти підхід. Сьогодні чоловік єдиний, кого безвідмовно слухає собака. Мені було дуже важко з ним наладити контакт, бо він був такий недовірчивий. Я місяця два-три з ним тільки налажував контакт, не займався. Це я його тільки виводив, вигулював, гуляв з ним м'ячиком, щоб він до мене привик, почав мені довіряти. Бо якщо нема в собаки довіри, якщо собака не довіряє тобі, то які можуть бути дресування, собака не буде тебе просто слухатися. Заохочую його більше всього м'ячиком, і це його любиме. Він за м'ячик зробив все. Нині кінологічний центр опікується 18 службовими собаками. У кожної свій характер. Тренують відповідно до нього. Якщо зацікавлено, собака шукає апортувальний предмет, вона буде шукати і наркотичні речовини, і вибухові речовини. Якщо ми бачимо, що це досить зла, агресивна собака, з неї вийде чудова вартова собака або за напрямком антитерор. Кінологи зауважують, аби виховати службового собаку, слід не лише займатися з ним змалечку, а й проводити вільний час. Атеру сьогодні 5 років, ще стільки ж приблизно працюватиме в поліції, а далі заслужений відпочинок. Втім, про це його наставник поки не думає. Натомість планує на наступний рік участь у новому чемпіонаті. Анна Гончаренко, телевізійні новини, CBN. Позмагатися у швидкості повзання запрошують малюків у Новоукраїнці. Влаштовує перегони Мацьоп тамтешня міська рада вдруге. Відбудеться забіг 27 червня о 10-й годині на центральному міському стадіоні. Переможці отримають подарунки. Беруться дітки, які ще не можуть ходити, але гарно повзають. Оприділена відстань визначається. І хто перший доповзе, засікаємо секундоміром, і потім визначаємо вже переможців. Саме три найкращих. За даними синоптиків, у суботу, 13 червня, очікується погода з мінливою хмарністю, короткочасний дощ із грозами, місцями град. Вітер східний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду, місцями пориви 15-20 метрів на секунду.
По області в день температура повітря становитиме від 29 до 34 градусів тепла, вночі 15-20 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 31 до 33 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 17 мікрорентген на годину.